Учора під час спілкування з журналістами заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко дозволив собі некоректно висловитися в бік представниці одного зі ЗМІ. На питання журналістки про парі президента України та мера Дніпра щодо ремонту мосту, Михайло Лисенко почав різко відповідати та практично влаштував журналістці допит. Мовляв, де вона була у 95-му році, коли цей міст розвалювався на очах. А ви мені тут сидите і розказуєте про якісь парі. Вы как пришли, извиняюсь за выражение, нагадили и убежали. Где были ваши пари? Где вы как журналист работали? Вы в каком издании раньше работали? На 51-м канале. А где вы были на 51-м канале с вашими советами? Где вы были с 95-го года? С вашими расследованиями, с вашими советами. Сейчас вы тут сидите в позе и говорите, что в заручниках жители города. А где вы были как журналист? Журналист с одного канала бегает, на второй, на третий, на пятый. Сегодня говорите одно, потом переворачиваете глаза, говорите совершенно другое. Это моя журналистская позиция. Никогда это не журналистская позиция. Вам где платят, сегодня, завтра заберут в другой канал, перевернете глаза, будете говорить совершенно другое. Журналістка одного з міських телеканалів Любов Бурлакова, яка отримала таку бурхливу реакцію на просте запитання, зазначає, мер Дніпра є поганим прикладом наслідування для своїх підлеглих. Каже, міський голова неодноразово різко висловлювався не тільки у бік преси, але й у адресу пересічних дніпрян. Лисенко, я, в принципі, нічому не дивуюсь, тому що сам мер Дніпра Борис Філатов, він дозволяє висловлювати не на адресу журналістів, а на адресу всіх дніпрян такі слова, що я вас всіх вертів, ви знаєте, на чому, то чому б йому його підлеглих теж нічого не зупиняє, вони теж можуть з ким завгодно, в тому числі з журналістом, розмовляти у грубій формі. Любов говорить, що справа навіть не в порушенні етичного кодексу. За її словами, деякі чиновники просто не розуміють, що вони є представниками влади. Тому вважають, що можуть дозволити собі все. Ці кодекси, вони не виправлять ситуацію. Людина повинна сама розуміти, в якій ситуації, як вона має себе поводити. Це внутрішнє виховання. Правозахисники кажуть, така поведінка представника влади просто недопустима. Рішення проблеми вбачають у більш ретельному відборі виборцями чиновників, які мають представляти їхні інтереси. На прес-конференціях, я так розумію, що Лисенко дозволяє собі там певні пасажі словесні, які є неприпустимими, на мій погляд, для посадової особи, тим більше його рангу. Ну, що з цим робити? Ну, а що з цим робити? Власне, все, що тут можна зробити, це просто оновлювати владу. І якщо, там, наприклад, депутати виконують представницьку функцію, то виборець має уважніше ставитись до того, за кого він голосує, щоб потім не мати таких от проблем. Психологи ж впевнені, така поведінка – прояв емоційної нестабільності. Аби уникнути подібних ситуацій, потрібно спочатку обдумати свої слова декілька разів і лише потім відповідати на питання співрозмовника. Ну, опять же, моя рекомендація, з одної сторони, дуже-дуже проста, з іншої сторони, дуже складна. Мені подобається поговорка, яка гласить, що краще 7 разів відмірити і один раз відрізати. Поэтому каждое слово, которое мы проговариваем, может быть обоюдоострым мечом, которое может быть использовано и против нас. Поэтому я всегда стараюсь сначала подумать перед тем, как подумать. И только после этого открываю рот и начинаю что-то говорить. В Україні випадки проявів агресії чиновників у адресу журналістів вже нікого не дивують. Аби змінити ситуацію, правозахисники радять представникам ЗМІ відстоювати свою честь та гідність у судах. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».